Одеська область посіла перше місце за захворюваністю на коронавірус в Україні. Лише за минулу добу зареєстрували 4136 випадків інфікувань. Половина з них – одесити. Зросла й кількість інфікувань серед дітей. 296 неповнолітніх 3 лютого також отримали позитивний тест на ковід. Негативна динаміка й серед одужань. Минулої доби вірус побороли лише 45 жителів Одеської області. У той самий час ще 9 пацієнтів померли від ускладнень хвороби. Наразі на стаціонарному лікуванні у медзакладах Одеси перебуває 481 хворий. Зважаючи на нову хвилю коронавірусу, люди продовжують вакцинуватися. 3 лютого щеплення проти COVID-19 отримали ще 4739 жителів Одеської області.